Підводний світ захопливий та таємничий. Як хочеться дізнатися про нього все. На кулінарне шоу «Смачного» завітав Євген Самсонов, секретар Запорізької обласної федерації підводного полювання, дайвингу та рибалки. Він розповів все про підводний світ Запоріжжя та приготував страву із величезного сома. Як повторити неймовірно смачну та цікаву страву, дивіться у програмі «Смачного». Буде неймовірно цікаво. Торговельна марка «Хлібодар». Скуштуй з задоволенням хліб запашний. Спонсор програми «Кухні Бум». Любиш борщ та деруни? Купи кухню для жени.